смисл туристичний. Тобто п'ятниця і субота не возили пасажирів, тобто було вихідні. Це не в ущерб людям, які їдуть по вузькоколійці, по роботі, в школу, на ринок і тому подібне. Це два вихідних, значить, ми заповнили їх туристичним. Шашлик. Шкода, не гайте мені куски якісь там є. Нормально витримує паровоз? Витримує. Витримує? Витримує, до шаланки витримує, там побачить. Зараз такі вогні не випускають. Прийшлося реставрувати ті всі вагони. Сьогодні йдуть переговори із європейськими країнами, де є ще такі вагони. Получиться взяти чи ні, важко сказати. І цей паровоз, який сьогодні нас сюди тягнув, привіз, його взяли з Одеської залізниці. Це такий один, який ще по вузькій колії працює. І привезли сюди. Дали його, як кажуть, відрядження до 28 серпня рішенням правління ПАД «Укрзалізниця». Далі Геннадій Геннадійович звернувся до керівництва ПАД «Укрзалізниця», щоб його залишити тут, передати на баланс на локомотиву торовагонне депо. А знаєте, давно як було у нас? Із Ленінграду дуже багато їздили сюди, Боржава у нас є, дуже хороша річка. Там приходили на місяць сюди віддихати, оті із Ленінграда, і здалі. Якщо будуть такі туристи, свіжого його, тоді ми зробимо кімнати спеціально, щоб можна було, бо пустують дома. Ну, але ці знайомі, це було проєкт Закарпаття. Воно на спиртовій основі, і думаю, майже всі куштували, хто вже постарше, думаю, що хтось там його пробував. Главний ціль для мене здесь, для Боржавської ініціативи, що ця узкоколійка отримує статус технічного пам'ятника України. В Германії всі узкоколійки, майже всі, являються статусом технічного пам'ятника Германії. І це дає дуже багато плюсів. Зберігається, це вже не можна розрушити, ця узкоколійка. І я думаю, в Україні це була самі перші, наскільки це самі перші проєкт і в Україні, і в бувших країнах СНГ, і це буде перший технічний пам'ятник України на узкоколійках. Вимальовуємо ту карту туристичну, щоб шаланки були приваблені із різних позицій. Перша позиція – то, що ми одинарні із боднарством, як ви побачили. Боднарі у нас одинарні, це в Закарпатті більше цієї справи. І в Україні фактично немає. Да. Є у нас винороби. І на сьогоднішній день із позиції Геннадія Геннадійовича до вересня місяця ми маємо поставити тут смотрову вежу, яка буде стояти на цій горі. На Холмовецькій горі, як вона давно стояла 500 років тому назад. Звідки можна буде бачити Мукачівський замок, Ніритьгазу. Значить, це буде та смотрова вежа, яка теж буде привлекати туристів із тої точки, що буде три дороги.
підходні до того туристичної бази. Там, де можна буде легким кроком піти, сильним туристам і чересчур взятим туристам, які дійсно можуть долати таку дорогу до 900 метрів на вершину цієї нашої Голомовецької гори. Mm-hmm.